студії телеканалу «Перший Західний» Назар Полюга, Мар'яна Полюга і Яночка Полюга разом з Вікторією Полюгою. Дякуємо вам страшенно, що ви в такий день, Міжнародний день захисту дітей, до нас доєдналися. Головне, що ми в цій студії хотіли побачити Вікторію. Пан Назар нам обіцяв організувати такий процес ще тоді, у листопаді. І зараз ми страшно тішимося, що ми вас бачимо в нашій студії в такому повному складі. У мене, насправді, перше питання буде не до вас, а до Яни. Ян, як ти це все витримала? Я спілкувалася із твоїми однолітками, які розповідали поза очі, як ти мужньо боролася, підтримувала тата, маму, бо Вікуся була за кордоном. Як ти тішилася тому, коли дізналася, що 50 мільйонів гривень зібрали? Дуже перше навіть не повірила, бо ми тоді якраз їхали в машині, і тут був на рахунок 1 мільйон прийшов, тому, напевно, машина аж тряслася. Тато так від радості стрибав. І мама. І мама стрибала. Я пам'ятаю, як ми з Назаром в цей день розмовляли, мені перетелефонували наші колеги з інших засобів масової інформації і запитали, чи правда, що кошти зібрано, бо міський голова Львова тоді на сторінці опублікував, що 1 мільйон гривень переходить на рахунок, і ми наближаємося до цієї критичної точки, коли вже от-от збір закриється. Я вирішила перевірити інформацію, передзвонила до Назара, і Назар сказав, справді ми закрили збір, і це була така несподівана новина для усієї спільноти. Після того ви поїхали до Сполучених Штатів Америки, і вас там спіткала перша перепона. Вікуся занедужала, але вдалося укол вколоти. І зараз ви на іншому етапі, на етапі реабілітації. Слава Богу, зараз тут, хоча були в Італії. Як далі розвивається Вікторія і що вас чекає далі? Ну, реабілітація в нас – це постійно, так. Спорт – це, як Назар завжди говорить, має бути сенсом життя для Вікусі. Вікуся кріпне, слава Богу, кожного дня. В Італії постійно з нею працювали реабілітологи. Ми повернулися 2 тижні тому додому, і ми також проходимо і курс масажу, і ми ходимо на плавання. Ось нас потішили спеціалісти в Італії, тому що ми мали такі корсети, так, які скріплювали Вікусю. Один корсет нам вже замінили на слабший, тому що Вікусі починають м'язи включатися, і вона от починає самостійно старатися сидіти. Ось тому ми міцніємо з кожним днем, але маємо ще попереду дуже багато роботи, безперервної. Ну, ми це бачимо. Вікуся вже як 10 хвилин в студії так самостійно сидить, показуючи, демонструючи, що все у неї гаразд. Назара, тоді, коли вам вдалося об'єднати стільки людей, ви ж не могли навіть повірити в те, що вдасться зібрати. Хоча в нашій студії ви казали, точно ми це зробимо. Але попри те, залишається дуже багато зараз діток зі спінально-м'язовою атрофією. І дякуючи вам, ця тема набула ще більшого розголосу. Після всієї цієї історії люди якось ще більше об'єдналися, батьки таких діток? І чи вдалося отримати якусь більшу підтримку від держави саме для таких дітей? Люди об'єдналися для таких діток. Тими дітьми почали нарешті цікавитися. Якщо раніше ніхто не знав, що існує така хвороба, і що з нею робити, що є лікарство. Наша Вікуся, як приклад, показала, що можна назбирати ту колосальну суму грошей, можна дістати укол. Ну, на жаль, від держави такої підтримки немає і, напевно, що буде не скоро. А чи можете ви проходити реабілітацію в умовах України? Чи обов'язково треба за кордоном, в Італії чи в інших країнах? Ну, зараз ми хочемо побудувати таку піраміду у Львові, так, ми вже маємо масажиста, який працює з Вікторією, ми маємо тренера по плаванню, який працює з дітками з обмеженими можливостями. І зараз ми будемо шукати якийсь реабілітаційний центр, відповідно, щоб ми не їздили постійно в Італію чи за кордон, а безпосередньо в своєму місті ми працювали зі спеціалістами і ставили Вікусю на ніжки. Якщо я правильно пам'ятаю, то у вас з рахунку залишилася ще певна сума коштів. Так. Куди ці кошти ви спрямували? Ми спрямували 1 мільйон гривень Павлику Мотичці, він також зі СМА, він вже отримав укол місяць назад. І там був ще залишок десь 400 з лишнім тисяч. Ми пороздавали поміж дітей зі СМА Мар'янка, вона в Польщі теж з України. Ми різним діткам перекидали, бо ми зі скриньок забирали кошти, і ми розділили між багатьма дітками з України, зі СМА.
Оце перший етап, коли в Сполучених Штатах Вікуся занедужала. Це одне, потім ви повернулися сюди, і тут другий етап, замість того, щоб тішитися нарешті цьому уколу, у нас почалася війна, але з іншого боку, багато пацієнтів, скажімо, онкологічної лікарні, кажуть, що війна відкрила можливості для них, бо можна виїхати за кордон, отримати безкоштовне лікування за кордоном, як біженцю з України. Чи вам відомо про такі можливості для дітей, які хворі на спінальну м'язову атрофію? На рахунок Zolgensma, це ні, так, безкоштовно його нашим діткам ніхто не дасть. На рахунок підтримуючі терапії, це як спінраза, це як різдіплам сироп, наших дітей забезпечують за кордоном безкоштовно. Угу. І слава Богу, тому що в нас були такі збори, які велись в Україні, і батьки, один флакон коштує 250 тисяч гривень, і батьки просто брали кошти зі збору, відповідно, це відтягувало термін збору. І мусили купляти свої дитині препарати. А з цими пацієнтами, лікарями, з якими ви спілкувалися в Сполучених Штатах і в Італії, вони ж знають ситуацію, яка зараз є в Україні. Ви спілкуєтеся, пропонують допомогу або допомагають як? Сполучені Штати, так, вони постійно навіть на електронну пошту висилають листи. Якщо вам потрібна допомога, ми вас завжди приймемо. Ви хочете, прилітайте до нас. Так, вони з США нам постійно приходять повідомлення, щоб це. Із Італії нас також не хотіли відпускати. Боялися. Так, кажемо, ще трішки побудьте, ще трішки наш невропатолог, як знав, що ми хочемо повертатися. Він був трошки шокований, але... Угу. Це і також відео постійно, щоб йому скидати, наскільки Вікуся з кожним днем стає сильнішою, які вправи з ними роблять. От тому ми постійно на зв'язку з Італією також. Яночко, тобі доводиться з Вікусею багато часу зараз проводити. Надолужуєш той час, який ви втратили. Що найбільше любить сестричка з тобою робити? Ну, вона там після занять, то вона чекає, коли їй щось принесу, там солодке, наприклад. Солодке? Каже тата, солодке. Якогось цукерка, правда? Вона завжди, навіть в Італії ми були, і з нею працювали реабілітологи після занять. Вона плакала, поки я на її не прийшла, не пожаліла, не забрала від всіх. І от зараз в неї так само. Масаж, після масажу тільки Яна може її потішити, правда? У цьому відео, яке ми дивилися на початку, ви казали про те, що ми будемо всі тішитися, коли Вікторія зайде і зробить перші кроки. Як виглядатиме ця реабілітація? Які кроки один за одним? І коли ми Вікторію вже зможемо зустріти в нашій студії своїми ніжками? Ну, спочатку ми працюємо, щоб укріпла її спинка, шия, щоб вона могла сидіти, а тоді ми вже будемо більше ставити навантаження на ніжки. Тобто вона в нас стоїть, вертикалізаторів вдома, не хоче. Тому що Вікуся наша дуже лінується, інколи таке, що ну просто не заставиш її. Ось вона показує свій характер, але нічого, помаленьку, і вона зрозуміє, вона вже розуміє, коли я говорю, Вікуся, штовхай маму, вона ніжкою штовхає, підніме ручку, підніме іншу ручку. Ось вона вже розуміє, що вона повинна робити, тому ще трішки вона зрозуміє, що вона повинна і більше довше вертикалізаторі стояти. Це кардинальна відмінність від того, що було на початку листопада. Це зовсім так. Інша дитина. Так. І на завершення, бо Вікуся нас вже просить відпускати. Так, Назара, дивіться, те, що ви стали символом Львова минулого року, це точно. Символом України, напевно, також. Це ж величезна відповідальність. Як вам з такою відповідальністю тепер жити? Знаєте, то мої діти – моя відповідальність. Скільки треба буде, скільки я буду мати сил, скільки буду жити, то я буду все за них відповідати. І тут на завершення, якщо ви маєте що сказати львів'янам, українцям, які вас підтримували, то є ще хвилинка часу. Так, ми дуже хочемо подякувати нашим львів'янам, тому що наше місто для нас дуже об'єдналося заради Вікусі. Ось ми в неділю гуляли, я показую Вікусю на ратуші, кажу, недавно твоя фотографія висіла, ми все-все їй розказуємо про це. Тому ми нашому місту дуже вдячні, тому що без наших львів'ян ми б не змогли так швидко закрити наш збір.
Ми дуже тішимося, що мали можливість також доєднатися. І телеканал «Перший Західний», і радіо «Перше». Я пам'ятаю, як ми з вами записували ролик, як ви його затверджували, як плакали всі разом, бо всі дітки начитували його і питалися потім працівників наших дітей, які брали участь в цьому ролику, як там Вікторія. І пам'ятаю, як ми з вами спілкувалися в прямому ефірі, коли тільки довідались цю новину. Ми вам бажаємо лише укріпнути, лише бути здоровими, набиратися сил і чекаємо вас своїми ніжками знову в нашій студії. Дуже вам дякую. Назар Полюга, Мар'яна Полюга і Яночка Полюга разом із Вікторією Полюгою, яка об'єднала Львів, Україну і півсвіту, були у нашій студії.